Не дивлячись на те, що цього року Великий піст розпочався ще в лютому, ціни на продукти харчування зросли, та не на всі. Не подорожчала, а навпаки, дещо знизилася в ціні рибна продукція. На 20% зросли в ціні сир та молоко і молочна продукція, подорожчало м'ясо, овочі та фрукти. Овочі. Дорогі, ба навіть золотий зараз часник. Кілограм коштує від 110 гривень. Кілограм моркви – від 7, цибуля та буряк – стільки ж. Корінь петрушки – від 20. За кілограм помідорів треба віддати 50 гривень. За огірки – 70, редиска обійдеться у 15 гривень. Перець – у 80, зелень – від 7. Морська капуста – 70 гривень. Капуста звичайна, свіжа – 50 гривень. Кілограм шампіньонів коштує 50 гривень. Літр олії найдешевшої – 26 гривень. За літр квасолі найдешевше доведеться заплатити 35 гривень. Кілограм рису 20, манної крупи 12, макарони коштують 15 гривень, гречка більше 30. Фрукти, гранат від 70 гривень, ківі від 35, апельсини від 30 гривень, банани кілограм найдешевших 32 гривні, мандарини найдешевше 35 гривень. Молочна продукція подорожчала на 20%. Літр домашнього молока обійдеться в 13 гривень, кілограм сиру домашнього від 45 гривень, сметана звичайна 40 гривень, сепаратор на 60. За яйця домашнє доведеться віддати 2 гривні. 50 копійок. Дещо подешевшала рибна продукція, незважаючи на те, що зараз піст. Продавці кажуть, якщо раніше хек звичайний коштував кілограм більше 60 гривень, то зараз 53. Оселедець – 60, скумбрії – 120. Продавці кажуть, якщо раніше людина за 40 гривень могла собі дозволити купити 800 грамів, до прикладу, фаршу, то зараз за ті ж самі гроші вона може купити тільки 20-30 грамів. Гривня впала, а з нею і купівельна спроможність людей. Дешевше м'ясо беруть, там ребрышка. Ну, якщо там фарш беруть 200-300 грам, розумієте, набагато. Телятина на 65 гривень на кості, то вже вирізка 120 гривень. Середньому за кілограм, так. Якщо, наприклад, свинина на кості теж від 70 гривень і до 90 гривень без кісточки м'яса. На жаль, людям дедалі більше доводиться затягувати паски. Особливо це стосується пенсіонерів. Вони кажуть, зважаючи на те, скільки зараз доводиться платити за комунальні послуги, купити всі необхідні продукти харчування вони не можуть. 2-3 шматочки риби, 2 сосиски, 2 яйця, півбуханки хліба. Усього потрошки, бо на більше грошей у стареньких не вистачає. Тієї пенсії єлі вистачає. То куди дівати їх? І треба заплатити і комунальні, і все треба оплатити. Тепер піста купуємо такої, рибку десь такої, пісної. Хлібобулочні продукти, от то хліб подорожав, м'ясо, все подорожало. Пенсіонери особливо, вони купляють одну-дві сосиски, якого не було ніколи в житті. Ви розумієте, це жах. Чому одні рахують копійки, щоб купити собі хоч щось поїсти, а інші викидають їжу на смітник, у той час, як мільйони людей у цілому світі голодують? Про це детальніше у підсумковій програмі «7 днів».